Я називаюся Маріанна Душар. Мені дуже приємно бути однією із лекторок курсу «Вирощуємо майбутнє». Я досліджую українську і галицьку кулінарну спадщину і усі свої дослідження, рецепти і тексти публікую на сайті пані Стефа та Seeds and Roots. Сьогодні я хочу розповісти вам про борщ. Але не про той борщ, який варить ваша мама чи варила ваша бабуся. І навіть не про той борщ, який варю я. Я не буду розповідати про рецепти. Я хочу розповісти про борщ як один із об'єктів кулінарної спадщини, як елемент національної культури. Я хочу розповісти про те, яким буває борщ, який він буває на смак і колір, і від чого вони залежать. Я хочу розповісти вам про борщ з такого боку, з якого ви на нього, мабуть, ще ніколи не дивилися. Я хочу розповісти про те, яке значення має борщ в нашому щоденному житті і в ритуалах впродовж століть. І я думаю, вам буде цікаво поглянути на борщ з несподіваного боку. Проте я трохи злукавила, коли сказала, що рецептів сьогодні не буде. Я почну з такого найбазовішого рецепту, з рецепту бурякового квасу. Чому? Тому що, якщо ви мали нагоду читати старі кулінарні книжки, ви, мабуть, зустрічали значення слова борщ в дещо іншому сенсі. Не у сенсі страви, як ми звикли це бачите, а у сенсі бурякового квасу або просто квасу. І справді, перші борщі варилися на борщі, як це не кумедно звучить. Тобто борщ – це також і квас. І я сьогодні покажу вам, як робити, власне, цей буряковий квас. Буряковий квас можна робити кількома методами, залежно від того, що ви хочете з нього робити. Якщо ви хочете зварити на ньому борщ, це буде, очевидно, буряк, ми додамо чесник, селеру і там солі і трошки перцю. Якщо ж ви хочете пити буряковий квас, це також дуже смачно і корисно, то можна додати туди яблук, чи винограду, чи будь-яких інших фруктів. Тому почнемо з буряка. Очевидно, буряк потрібно порізати. Від того, як ви поріжете буряк, залежить то, чи зможете ви його пізніше використати до борщу. Зазвичай я ріжу так грубо, як мені подобається, але це от зараз я зроблю таку ніби соломку. І пізніше ми можемо цей буряк стушкувати і мати його чи до борщу, чи до окремої страви. Весь буряк потрібно порізати. Пізніше, крім буряку, ми додамо селеру, яка додасть аромату і смаку, а також чеснику. Чесник додасть гостроти. Заквашувати буряковий квас можна або чорним хлібом, який додасть дріжджів і, власне, почнеться бродіння. Але я сьогодні вирішила заквасити буряк немитим виноградом. Чому немитим? Тому що зверху виноград вкритий такою плівочкою, в якій є бактерії, які нам застартують бродіння. І це бродіння ми підживимо цукром. Такий квас готується приблизно 5-7 до 10 днів. Він має постояти в теплому місці і набути, власне, такої характерної смачної кислинки. Якщо ж ви не додасте чеснику, то ваш квас буде більш делікатним. Чесник додасть і гостроти, і такого характерного чесникового аромату. І вже пізніше, коли ви будете варити борщ, то вам не потрібно буде давати додаткового чеснику.
Що цікаво, в старих книжках дуже часто борщем називають також інші кваси. Це був квас на пшеничній муці, на житній муці, а також на вівсяній. І, відповідно, він називається білий квас, вівсяний квас чи житній квас. На білому квасі варять так званий білий борщ. Він дуже часто готується після Великодня або навпаки під час Великого посту. І фактично це є заквашений на пшеничному борошні такий смачна ароматна рідина. Отож, буряк у нас є порізаний, ми його поки що відкладемо. І поріжемо селеру і почистимо часник. Селеру можна брати як лише корінь, так і корінь і зелень. Зелень я відкладу для якихось інших потреб, а корінь ми поріжемо на четвертинки, щоб нам потім, коли все вкисне разом, ми зможемо відділити буряк від селери. І чесник. Чесник можна не чистити, лише забрати зайву лупину, просто розділити його на зубці. Можна також його розрізати навпіл, щоб він гарніше віддавав запах, але не мав зайвого нічого. Ось. Отож, в нас є порізаний буряк, підготована селера і питання води. Це є важливо. Вода має бути якомога чистіша. Тобто, якщо ви маєте змогу набрати воду з джерела, наберіть її з джерела. Якщо ні, то просто перекип'ятіть і трохи вистудіть. Вона повинна бути тепленька. Весь буряк ми додаємо в воду. Точної пропорції немає. Я за свої століття роблення бурякового квасу робила і буряка багато під верх слоїка, і решта води скільки влізе. І кілька бурячків, і багато води. Насправді на кінцевий результат це впливає не дуже сильно, тому робіть так, як вам виходить. Сьогодні я маю лише 4 бурячки, тому я роблю такий не надто насичений. Проте на кінцевому результаті це відіб'ється не дуже сильно. Ми даємо буряк, даємо чесник. Важливо додати приблизно столову ложку цукру. Я додам 2, навіть 3 чайних ложечки коричневого цукру. Він дасть такий додатковий карамельний смак. І додам чайну ложечку солі. Вони розчиняться і буде дуже гарно. І додаємо селеру. І для того, щоб наше бродіння застартувало, додаємо такий чудовий, дикий, немитий виноград. Ну, дикий не в сенсі сорту, а в сенсі, що він такий не надто культурний. І всі виноградини розчавлюємо. Усе це нам застартує бродіння. Кінцевий варіант буде мати смак винограду. Майте це на увазі. Якщо ви не знаєте, як вам смакуватиме виноградний смак у борщі, не додавайте виноград, додайте просто чорного хліба. Ось. І в такому вигляді ми ставимо буряковий квас, ми його накриємо серветочкою, щоб туди не залітали ніякі мушки. І ми його поставимо на тиждень або 10 днів. Я думаю, в теплі він буде бродити доволі швидко. Що ж, вернемося до історії борщу. Якщо мова заходить про зародження борщу, то зазвичай існують 2 теорії, і дебатуючі поділяються на 2 табори. І сперечаються так само запекло, як гостроконечники і тупоконечники в подорожах Гулівера Джонатана Свіфта.
Дослідження тривають, і я не маю своєї остаточної думки, яка мені теорія подобається більше, тому для наукової правди розкажу вам їх обидві. Отже, перша теорія твердить, що назва борщ і сама страва походить від рослини борщівника, а саме Гераклеум спонділіум або англійською cow parsnip, тобто коров'ячий пастернак. У багатьох дослідників європейської середньовічної кухні ми бачимо рецепти з цього борщівника, ми бачимо вживання його в їжу в сирому, в заквашеному і тушкованому вигляді. Досі в країнах, в Англії і в північних країнах його вживають як один із складників, як один з популярних декоросів. І цілком ймовірно, що, власне, на заквашених пагонах оцього борщівника робили квас, і з того квасу робили борщ. Вірніше, заквашували якийсь протоборщ, і таким чином назва перейшла до страви і до рослини. От цікаве свідчення лікаря і фармацевта Мартіна Зужендова, який в гербарії між 1542 і 1557 роком пише таке, я цитую: «Коли про тихих і скромних людей кажуть, що він як борщ не поможе, але і не нашкодить, то роблять борщеві велику кривду, бо чудовий борщ напевно не зашкодить, а навпаки дуже допомагає». Це означає, що в той час аптекарі, травники приписували рослині, яка дістала назву борщ, певні лікарські властивості. Цікаво згадати про те, що, наприклад, дуже часто ми можемо побачити такі плітки про те, що борщ був популярний за часів Київської Русі. Ймовірно, за часів Київської Русі варили якусь зупу з того ж борщівника чи скажімо, з листя буряка. Але коли ми таке чуємо, слід мати на увазі, що в той час, а саме до 12 століття, буряка в такому вигляді, як його знаємо ми, а саме, тобто є листя, є корінь сформований, солодкий, який набрав цукрів, його просто не було. Корені тоді ще були гіркі і в їжу використовували лише листки. А от згідно із другою теорією, борщ – це перша страва із використанням ферментованої основи, тобто квасу в принципі. І залежно від рецептів ця ферментована основа може бути зроблена на основі вівса, жита, пшениці чи хліба. Так як я вам розповідала, коли ми заквашували буряковий квас. І, власне, квас з буряка ви вже знаєте, як готувати, а приготувати закваси на борошні можна за тим самим принципом. І, що цікаво, в літературі згадується називання борщем не тільки відомої нам страви з буряка і іншої городини, а також і зупа з порічок може називатися борщ порічковий зі смородини, агрусу, журавлини, слив, зелених яблук і інших таких квасних основ. Ми в кулінарії зустрічаємо так званий білий борщ або жур. Він робиться на пшеничному або житньому квасі. Також вівсяний борщ або киселиця, який готується на вівсяному квасі або сокові з квашеної капусти. Зелений борщ на кваску, лободі і кропиві. На мою думку, істина десь посередині між обома цими теоріями, тому що використовувати дикі рослини в щоденній кулінарії – це була традиція, тобто вся народна кулінарія базується на дикоросах в першу чергу. Ферментація для збереження сировини, вона і для оформлення інтенсивного смаку цьому квасу теж доволі популярний метод з давніх часів. І обидві теорії мають в собі якісь певну рацію. І цікаво, що борщ, який би він в основі не був, він в наш час дуже видозмінився і має надзвичайно багато видозмін.
вже згадані мною білий, червоний, зелений і борщі взагалі без буряку. Важливість борщу для української кухні, в принципі, можна прослідкувати за тим, скільки його рецептів ми зустрічаємо в книжках, а також як часто він згадується в літературі, в народній творчості, в піснях, часом в якихось в малярстві. От, скажімо, борщ є дуже частим гостем класичної літератури. Наприклад, борщ з карасями Тарас Шевченко згадує у своїх щоденниках і розповідає про те, як він тужить за цим борщем з карасями. Борщ є в Івана Котляревського в «Енеїді». Навколо борщу закручується сварка в Кайдашевій сім'ї. В побутовому вжитку борщ є обов'язковим ритуалом на весілля, на хрестини. Місяць після весілля подають спеціальний розхідний борщ, який завершує цикл весільних святкувань. Борщ готують на поминки. Пісний борщ є одним з основних обов'язкових 12 страв на святвечір і на Йордан. Тобто борщ, він фігурує не тільки як щоденна їжа, а як їжа ритуальна. Очевидно, що ритуальний борщ вариться з певними особливостями. Тобто, скажімо, пісний борщ на святвечір, він зазвичай рідший, до нього в західних областях України додають вушка начиняють грибами, або, скажімо, чорносливом і грибами, або є креплики з оселедцем. Тобто це все є елементи певного ритуалу, які зберігаються багато століть. Проте моїм улюбленим прикладом виняткового значення борщу для українців є фото, зроблене у Вашингтоні в 1953 році. На фото зображена жінка, котра вішає велику шильду «Фрі борщ» для усіх з нагоди святкування смерті Сталіна. Власне, це зв'язування борщу як певного символу свободи і борщ як страва для звільнення, це є дуже цікаво, бо борщ таким чином стає чимось більшим, ніж харч. Він стає символічним і він промовляє не тільки до українців, а й до інших людей, хто з ним стикається. І, власне, мені здається, що попри оцю позірну простоту, тобто, здавалося би, є приказка «простий як борщ». І не дивлячись на цю простоту, він є таким багатогранним не тільки в сенсах, які ми йому додаємо, а й в смаках. Тобто смаки борщу є надзвичайно широкі. Я зараз вам про це розкажу трошки більше. Здається, в Україні немає жодної людини, яка би не мала своєї думки стосовно борщу. Найкращий борщ варить наша мама чи бабуся. Ми стверджуємо, що ось це борщ такий, а ось це не такий. Ми маємо про це свою фахову думку. І не дивлячись на це, борщ є універсальним об'єднувачем, і він в певному сенсі ділить нас є таким маркером, показує, де свій, а де чужий. Тобто ми можемо побачити наш локальний борщ десь за кордоном і його впізнати по смаку чи за методами приготування. І, власне, ця його багатоликість породжує оці суперечки, які не вщухають в інтернеті і дуже часто є темою для цілих воєн. Ось. І проте, якщо говорити про так званий правильний борщ, я мушу сказати, що немає єдиного правильного
українського борщу, бо є борщі, і залежно від того, про який ми борщ говоримо, чи про східний, чи про південний, чи про борщ центральної України, чи про галицький борщ, він буде різний, і вже в межах цього визначеного борщу десь ми будемо шукати подібності. Проте навіть кожна господиня варитиме 2 борщі підряд, і вони будуть різними, власне, через те, що борщ дає свободу експериментувати. І щоб пояснити цю свободу експериментів, я уклала кілька інфографік і хочу вам на цих прикладах показати, від чого залежить різноманітність борщів і як ми можемо комбінувати різні звичні і незвичні нам компоненти для того, щоб зварити наш правильний трушний борщ. Отож, насамперед потрібно розуміти, що склад борщу відрізняється і залежно від локальних продуктів, і які характерні певній локальній кухні, залежно від традицій в цьому регіоні, залежно навіть від приватних смакових уподобань родини чи окремої господині. Для українців борщ став так званою їжею можливостей, тобто через спільність ідей і різноманітність компонентів він набуває того різноманіття, який ми можемо спостерігати. На інфографіці ви можете побачити, які компоненти найчастіше використовуються при готуванні певних типів борщу, які є спільними і якими ці борщі відрізняються. Моя нью-йоркська товаришка, антропологиня і шеф кухні Олеся Лев вважає, я цитую, «Той, хто створює свій борщ, розвиває його смак в залежності від того, які компоненти є доступними та якими є його приватні вподобання. Проте завжди керується спільною ідеєю борщу, тобто страви впізнаваної за призначенням, смаковим профілем та кольором». Отож, серед класичних компонентів для червоного борщу ми будемо завжди мати буряк, моркву, картоплю, бобові, капусту. Для зеленого борщу будуть властиві листя буряка або щавель, кропива, навіть той сам борщівник, як архаїчне невідлуння зеленого борщу. В червоний борщ зазвичай для поживи дають або пшоно, або картоплю. В зелений борщ дають риж, або ляне тісто, або просто варене яйце. Також білий борщ, в який йде або заквас на злаках, або білий буряк. Наступною ознакою борщу є його густина. Ця змінна також залежить від регіональних традицій. І найчастіше ми зустрічаємо приказку «борщ такий, щоб ложка стояла», тобто густий. Проте є також абсолютно рідкий борщ зовсім без густої фракції. Він дуже часто в старих кулінарних книжках називається «панський борщ у філіжанках». Його подавали в маленьких горняточках, до нього зазвичай готували чи пиріжки, чи такі паштетики запечені, тобто це є така доволі інтелігентна страва, я б сказала. Дуже цікавим є борщ консоме, в який додають шері або мадеру. Тобто борщ з мадерою – це як мінімум звучить цікаво, і я думаю, що колись це обов'язково потрібно скуштувати. За температурою борщ може бути холодним, так званий холодник, і гарячим. Температуру гарячого борщу людина собі може комбінувати вже залежно від її власних вподобань. Наприклад, може додати сметани чи просто гріти її не до кипіння. Цікаво, що холодники більш популярні на заході і півночі, і таку популярність холодників можна прослідкувати в рецептах, які прийшли з Великого князівства Литовського, тобто литвинські, білоруські, західноукраїнські і польські переписи. Дуже часто холодник може бути навіть не на буряковому квасі,
а з буряковим соком, а також може бути холодник з ягодами чи з якимись такими цікавішими додатками. Головним правилом для холодника має бути те, що він не може бути масним, він не може варитися на чомусь жирному, а якщо він зварений на м'ясі, потрібно зняти увесь жир. Тож, залежно від основи, на якій ми зваримо наш борщ, він може бути пісним або м'ясним. Пісні борщі є дуже поширені і популярні в народній кухні. Чому? Тому що велика частина року була регламентована церквою як і розкладена постами, тобто споживати борщ на м'ясі не можна було. Проте для поживності в такий пісний борщ додавали олію, наприклад, ляну або конопляну, або підбивали його такою затиркою з борошном. М'ясний борщ вже можна варити на домашній птиці, на різних м'ясних основах, тобто залежно від того, що в господарстві велося. Також борщ м'ясний дуже часто варять на виварі після того, коли готують вудженину. Це такий зовсім окремий вид борщу, і він має такий насичений вуджений смак. Це дуже смачно. Ось. Цікавим є те, що переважно більшість опитувань про смак борщу респонденти сходяться на тому, що смак борщу коливається між квасним і солодким. Тобто ось цей такий класичний борщовий п'ятий смак, можна так його назвати, умамі навіть, він компонується завдяки різним складникам. Наприклад, є багато компонентів, які визначають ось цей кінцевий смак борщу. Найдавнішим підкислювачем, як ми вже знаємо, був квас. Тобто, чи це був квас з борщівника, чи з буряка, це не має великого значення. Суть лише в тому, що це був квас. І, власне, традиція заквашувати борщ, вона простягається досі, і ми зараз заквашуємо борщ хто тертими помідорами, хто помідоровою пастою, хто, скажімо, дає якісь свіжі ягоди, скажімо, можна порічки дати, чи агрус, чи інші підкислювачі. Найгіршим підкислювачем, на мій погляд, є оцет, тому що він вбиває смак, власне, живого борщу, проте, якщо вже зовсім нічого немає, вже краще додати цитринового соку. Ось. Найцікавіше, що підсолоджувати борщ теж можна по-різному. Сам буряк і морква, які ми даємо в борщ, мають свою власну солодкість. Проте можна додати додаткової солодкості цукром, чи медом, чи мелясою, залежно хто чим користується. І найцікавішою змінною в борщі є локальні спеціалітети, тобто якісь регіональні особливості, які ми додаємо до борщу, і навіть не задумуємося, що в якихось інших частинах України його можуть не додавати. Скажімо, в регіонах, які прилягають до річок чи озер, або де є риба, дуже часто борщ варять на рибі, на сушеній, в печі, на соломі рибі. Часом це просто сушена солена риба, яку теж додають до борщів. Цікавим подільським компонентом борщу є вуджені груші, які додають такий гарний, багатий, солодкий і вуджений смак. І такий борщ навіть не потрібно варити на м'ясі, він вже має цей такий насиченість і дуже гарний букет. Я вже згадувала про мій улюблений додаток, це святвечірні вушка до борщу. Цікаво, що однією з традиційних начинок є січений оселедець. Він є властивий на Прикарпатті і, ймовірно, прийшов в традицію з німецькою кулінарною традицією. Ось. Окрім того, цікавими додатками до борщу є мамалига, зварена, вистуджена і нарізана кубиками.
роблять балабушки з меленого м'ясного чи рибного фаршу. Борщ подають з пшоном, з яйцями, з галушками, з товченою картоплею. Тобто тих регіональних додатків є безліч, і я думаю, ви самі знаєте, які в вашому регіоні є такі спеціалітети до борщу. І очевидно, що всі інгредієнти, які ми вкладаємо в борщ, відображаються на його кольорі. І колір борщу, він коливається від білувато-сірого, рожевого і аж до пурпурового та бордового, залежно від того, якими є компоненти. На ось цій схемі ви можете побачити основні кольорові агенти, які впливають на колір борщу, та подивитися, який колір вони будуть давати. І завершити сьогоднішню розповідь про борщ мені б хотілося відео, яке ми підготували разом з агенцією «Шум». Це наш спеціальний борщ, який ми винайшли для майстерок, які ми проводимо зазвичай на вулиці, тому всі компоненти ми додаємо відразу в казан, і тому воно все вариться в одному посуді і поступово. І я сподіваюся, що ви дізналися щось нового про борщ, проте ці дослідження є безмежними, і пишіть ваші враження про ваші домашні рецепти борщів, ваші досвіди, пишіть, що вам подобається і щоб вам було цікаво дізнатися. І на цьому я би хотіла вам подякувати за увагу. Побачимось. Па-па.